Світові перспективи черкаського гімнаста. Місцевий спортсмен потрапив до складу юнацької збірної України. Йдеться про вихованця обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» Іллю Ковтуна. Днями він вже розпочав тренування у Конча-Заспі під керівництвом головних державних тренерів. Там черкаський спортсмен готується до виступу на чемпіонаті світу. Перепустку туди він вибрав напередодні. Нагадаю, минулоріч Ілля Ковтун став золотим призером чемпіонату Європи в Шотландії. Нашому земляку не було рівних у вправах на паралельних брусах. Ілля став чемпіоном Європи серед молоді. І це попри серйозні травми. Ілля відновився після двох складних переломів коліна і взяв головну європейську нагороду. Нині ж має плани на світову. Ми з тренером готуємося на молодіжний чемпіонат міра і на ЄМОВ. Зараз стараємося підтримувати форму. Щоб не збивали його, і щоб дійсно ті комбінації, ті елементи, які ми вже з ним спланували, щоб у нас вистачило сил, терпіння і часу все це підготувати, скомпонувати, об'єднати і довести до найкращого його виконання.